віддав своє життя за Україну. Колківська громада на Волині попрощалася із загиблим на війні захисником Володимиром Розюком. Воїн із перших днів повномасштабної війни взяв до рук зброю, аби обороняти кордони України. Загинув біля Бахмута внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. У полеглого захисника залишилась дружина, донька та двоє синів. На обійстя, де проживав Володимир, зібралися рідні, побратими, близькі, друзі та небайдужі жителі громади, аби віддати шану воїну. Поховали героя на кладовищі рідного села Годомичі. Прощання відбулося під звуки державного гімну та пострілів пам'яті.